І до ситуації на сході України. За минулу добу в зоні бойових дій поранено 5 українських бійців, повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. За даними штабу, в Авдіївці та поблизу Невельського в день бойовики стріляли з важкої артилерії та гранатометів. Також атакували Новоселівку другу. На Луганському напрямку вогонь вели в районі Новоолександрівки, Новозванівки та Золотого. Найгарячіше було на Маріупольському напрямку. Тут із забороненою Мінськими угодами 122-мм артилерії ворог двічі бив по Водяному. 70 снарядів було випущено у бік наших укріплень. По захисниках Новоолександрівки, Новозванівки та Гнутового супротивник стріляв з гранатометів, а у Новотроїцькому застосував зенітні установки. Та Лаківка потерпала від мінометного вогню. У Мар'їнці ввечері під час обстрілу поранень зазнали двоє дітей 8 та 13 років. Про це повідомили в поліції міста. Снаряд влучив у будинок, де були діти. Їх доставили до лікарні Курахового.